Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. 59 курсантів військової кафедри Кропивницького вишу склали присягу на вірність українському народові в Миколаєві. Я вдячний батьківський володь, підпалений військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Сьогодні співробітники Миколаївського зоопарку зробили спробу випустити в трихатах у дику природу 7 білих лелек. Трихати вибрали по той причині, що в цих містах наблюдається достатньо велике кількість аїстів. Трихати обрали з тієї причини, що в цих місцях спостерігається досить велика кількість лелек. Це говорить про те, що тут достатня кормова база для них, щоб вони могли себе нормально почувати. Тож, про ці та інші події більш докладно. 59 курсантів військової кафедри склали присягу на вірність українському народові. Захід відбувся у військовій частині, де дислокується 299-та бригада тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Всі курсанти – студенти Кіровоградської льотної академії. Перед складанням присяги вони 2 роки навчались на військовій кафедрі, після чого місяць провели на зборах у польових умовах у цій частині. Тут же і склали присягу. Я сам пілот. Точніше, спеціальність в мене – пілот цивільної авіації. Ось вирішив піти на військову кафедру і ось потрапив, власне, у цю частину. Тому що якби також частина авіаційна і, відповідно, так і трапилось. Я вдячний батьківський володь, підпалений військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Приступити до складання військової присяги. Я, Окопна Ольга Іванівна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Я дуже щаслива, що я мала змогу отримати це звання. І я буду якнайкраще намагатися служити українському народові. Я хочу продовжити служити в військах України, а саме в Кіровоградському 3-му полку. Підтримати курсантів приїхали рідні та близькі. Я приїхав сюди по онуку, тому що в неї сьогодні дуже велика дата. Вона отримала звання. Я за неї дуже радий. Ну що вам ще сказати? Я щасливий за неї. Вона в мене розумниця і красуня. І дай Бог їй здоров'я і буде захищати свою батьківщину. Курсантів розбили на 3 взводи. В кожному свій командир. Функції були приглядати за вихованням курсантів, давати їм деякі навички, знання з профільних предметів, також проводити з ними заняття стройової, вогневої підготовки. Тобто все, що робить командир взводу у звичайній військовій частині. Навчання проходили на 2 спеціальності – офіцер з бойового управління та керівник зони посадки. За місяць вже у Кропивницькому ці курсанти отримують звання молодшого лейтенанта. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вшанували пам'ять воїнів, які у 2014 році загинули під Іловайськом. Біля меморіалу «Сторони пам'яті» зібрались 50 людей. Учасники АТО, сім'ї загиблих, представники влади та містяни. Учасники заходу запалили свічки та поклали до меморіалу квіти. Запаленими свічками учасники заходу утворили слово «пам'ятаємо» та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Цього дня вшановували воїнів, які загинули у різних гарячих точках сходу України. Мати солдата Максима Алдошина, Ірина Алдошина, прочитала вірш. Не должны умирать молодые, не умеют на это право, чтобы матери их седые никогда не надели траур. Не должны умирать молодые, чтобы
чтобы друзья над ними не плакали. Вместе бегая ногами босыми по полям, усипаних маками. Після того, як були сказані слова шани, учасники заходу поклали квіти до меморіалу «Струни пам'яті». Андрія Нілова мобілізували у березні 2014 року. Служив на посаді водія. Наприкінці серпня того ж року його підрозділ перебував неподалік Іловайська. 30-го ночі построїли наше підрозділ. 30-го вночі вишукували наш підрозділ і довели, що треба їхати у район Старобєшового за пораненими. Важкі бої. Тяжкі бої. Андрій згадує, перевозили поранених, але противник довго не пропускав машини, через що частина військових померла від ран. Днем пройшли блокпости сепаратистів у Старобєшево. Вдень пройшли блокпости сепаратистів у Старобєшево. Довго тривали перемовини. Не хотіли пускати. Ну, в принципі, кожен висував свої умови. Яке-небудь бандформування чи загін. На кожному перехресті, кожен квартал. Хто мародери у Старобєшево, той вибігав і вимагали щось, свої вимоги висували. Довго рухалися. Дуже жаль, багато хлопців загинули пораненими, не довезли назад. Дуже багато. Важко було. Перед тим, як розійтися, люди хором співали гімн України. Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. В управлінні Служби безпеки України у Миколаївській області новий очільник. Замість Олексія Ляха на цю посаду призначено Юрія Пасіка. Відповідні укази від 30 серпня оприлюднено на сайті глави держави. Призначити Пасіка Юрія Івановича начальником управління Служби безпеки України у Миколаївській області. Йдеться в документі. Нагадаємо, Олексія Ляха президент призначив на цю посаду у лютому 2017 року. І до інших подій. Миколаївський міськвиконком подаватиме до суду щодо анулювання результатів конкурсу на керуючу компанію. Відповідне рішення його члени ухвалили на позачерговому засіданні 29 серпня. Автором проєкту позову став Володимир Тимошин. Справа в тому, що законодавство дуже неоднозначно трактує все це. Але тим не менш останній термін, коли департамент ЖКХ має прийняти рішення і визнати, умовно знов таки визнати переможцем цю компанію, це 10 червня. Тому що набрав чинності 10 червня новий закон про ЖКГ. А вони видали цей наказ 13-го. 13 червня у департаменту ЖКГ вже повноважень не було. Вони повинні були винести це на виконком. Виконком повинен був розглянути це питання, обговорити і визнати переможця чи не визнати переможця. Це перше. Друге, ми якраз впевнені в тому, що у департаменту ЖКХ є повноваження лише на проведення конкурсу щодо будинків комунальної власності. Тобто це те, що гуртожитки. Профільний заступник міського голови Юрій Степанець утримався від голосування за цей проєкт. Говорить, порушена процедура. Я воздержався від голосування. Я утримався від голосування. Так, скажімо, я був ані за, ані проти. Поясню свою позицію. Ну, по-перше, під час виконкому я озвучив те, що він не був включений, даний проект, до порядку денного. Швиденько зробили проект рішення. І у підсумку ніхто не поставив на голосування включити дане питання до порядку денного. Так що я не розумію, за що члени виконкому вчора проголосували. Володимир Володимирович Тимошин не озвучив вчора повністю, що до цього проекту рішення були заперечення юридичного департаменту. І тому члени виконкому проголосували і навіть не знали, що юридичний департамент підготував заперечення і не на одному аркуші. І ці заперечення не були озвучені. Виконуючи обов'язки директора юридичного департаменту Інна Бочарова відмовилась на камеру прокоментувати рішення виконкому тільки після офіційного письмового запиту. Його ми зробимо.
Будинок за адресою Миколаївська, 20. Його мешканці 2 тижні тому створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І в якості керуючої компанії обрали місто для людей Миколаїв. Ми зібрали збирання людей, так. Ми зібрали збори. Я навіть не знав, що це люди, це місто для людей, що я начебто їх компанії. Я їх не знаю. Вони приїхали сюди і почали гарно говорити. Уже кришу роблять повним ходом. Робота вирує там. Тепер бачите, які двері у нас були? Пофарбували. У нас проблема за будинком колектор. Через це у нас виходить. Заходили у підвал, заміряли труби, казали, що будуть починати. Вони зараз прочистили. Це ОСББ уклало угоду з керуючою компанією самостійно. Поки немає рішення суду, керуюча компанія виконуватиме свої зобов'язання згідно з договорами. Про це нам повідомив директор товариства з обмеженою відповідальністю «Місто для людей Миколаїв» Анатолій Біценко. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області правоохоронці штурмували будинок, де живе подружжя, яке підозрюють у розповсюдженні наркотиків. Будинок за парканом, оснащений камерами. На території собаки. Торгували опієм та морфієм. Діяли через наркозалежних посередників. Їх також затримали. Но люди, которые совершают преступления, может быть, не всегда, но зачастую они готовы к тому. Люди, які скоюють злочини, може бути не завжди, але найчастіше вони готові до того, що можливо, ми прийдемо до них в гості, тобто поліція. Через це забезпечують себе, скажімо так, були 2 собаки і 2 броньовані двері і грати на вікнах, тобто щоб не встигли співробітники поліції швидко зреагувати і, скажімо так, затримати їх на скоєнні злочину. З цього в даній ситуації це не виняток. З будинку вилучили ємності з наркотичними речовинами. Господиня намагалась їх знищити, але не встигла. Також вилучили 60 тисяч гривень готівки, помпову ручницю та боєприпаси. Звісно, частично успіли. Звичайно, частково встигли злити рідину, наркотичні речовини, але частину ми знайшли. Ми документуємо вже близько року дану злочинну групу, тому що до складу групи входить 4 людини. Теж дуже обережні, часто змінюють телефони і тому подібне. Шифруються. З цього складність в документуванні цієї групи була. Але на сьогоднішній день група була задокументована, і найближчим часом справа буде направлена до суду. Сподіваюся, що в складі організованої злочинної групи. Надіюся, в составі ОПГ. Правоохоронці затримали 4 людей. Їм будуть обирати міру запобіжного заходу в суді за частиною 3 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на срок до 15 років з конфіскацією майна. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Гарнізонні тактико-спеціальні навчання рятувальники відбулись на території територіального медичного об'єднання МВС України у Миколаївській області. На вулицю, на уряд. На шишки. Перша, третя, п'ята, дівчинка. Ще 5-та зайшли. За тактичним задумом, через необережність при палінні пацієнта лікарні на 3-му поверсі стаціонарного відділення виникла пожежа та сталося щільне задимлення у коридорах з 3-го по 5-й поверхи. Вище залишилися хворі, які відрізані від шляхів евакуації. Під час тренувань перевірено дії адміністрації закладу по оповіщенню відповідних служб, евакуації хворих та працівників, гасінню пожежі первинними засобами, відпрацьовано взаємодію із оперативно-рятувальною службою. Силами підрозділів проведено евакуацію заблокованих пацієнтів, пожежу погашено, а розповсюдження умовного вогню на суміжні приміщення не допущено. Всього на навчаннях було задіяно 7 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. За допомогою ланок ГДЗС та аварійно-рятувального обладнання було виведено даних працівників та передано швидкій медичній допомоги. В цілому особовий склад Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту впорався на оцінку задоволення. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні співробітники Миколаївського зоопарку вперше випустили в Терхатах у дику природу 7 білих лелек. Це лелеки, яких з пораненнями чи травмами принесли до зоопарку. Спеціалісти доглядали за ними. Тепер поміщають птахів до спеціальних контейнерів, аби відвести на природу та відпустити. Сім білих лелек вже погрузили до машини. Їх помістили у спеціальні мішки та контейнери, щоб під час перевезення вони не зашкодили собі чи один одному. Вантажівка вирушає. Співробітники зоопарку відвезуть лелек у три хати. Лелек дістають з ящиків. О, здравствуйте. Первый пошел. Подожди, крылья пошли. У него нормально? Три хаты выбрали по той причине, что в этих местах наблюдается достаточно большое количество аистов. Три хати обрали з тієї причини, що в цих місцях спостерігається досить велика кількість лелек. Це говорить про те, що тут достатня кормова база для них, щоб вони могли себе нормально почувати. Ми бачили, коли проїжджали, і гнізда їхні. Думаю, це місце є місцем їх зосередження. Вони могли б тут знайти своїх компаньйонів, з якими надалі перекочують в теплі краї на зимівлю. Двоє з семи птахів повернуться до зоопарку. Їм необхідно долікуватися. При детальному огляді з'ясували, що у двох птахів навряд чи вдасться полетіти. У них ще травми не зажили. Треба буде з ними ще трохи попрацювати. Сподіваємося, що якщо не в цьому році для них, то в наступному році навесні ми їх точно випустимо. Випускають лелек у природу на березі Південного Бугу. Після поїздки у контейнерах птахи почуваються невпевнено, стоять на одному місці. Це шок. Вони перенесли транспортування, їх в дорозі захитало. Ви бачили, для того, щоб їх благополучно вести, їх сповили трошки. У них затекли ноги. Їм потрібно розім'яти крила. Ми сподіваємося, що випуск відбудеться успішно. Аби лелеки злетіли, спеціалісти відганяють їх на гірку. Один лелека відлітає, у інших не виходить. Взагалі прилетіло 4 птиці. Но дві з них почему-то решили от нас не удалятися, а приземлялись возле машини і не собирались нікуди улітати. Взагалі полетіло 4 птиці. Але дві з них чомусь вирішили від нас не віддалятися, а приземлилися біля машини і не збиралися нікуди летіти. Залишати ми їх тут не можемо, не переконавшись, що все з ними гаразд. Була б тут якась територія, що охороняється. Можна було б під наглядом залишити тут. Але ми так вчинити не можемо. Ми повинні переконатися, що вони відлетіли, і з ними все добре. Два птаха, які полетіли, один полетів, а другий, оскільки довго жив у неволі, приземлився не на зеленій галявині, а потрапив у воду і заплутався в глечиках, яких тут дуже багато росте. Але він самостійно вибрався на берег. Ми його теж поки заберемо і будемо робити подальші спроби випуску. Шість лелек повернули до Миколаївського зоопарку. Спеціалісти спробують випустити птахів у дику природу навесні. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!